Шановні друзі, вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. І як ми і обіцяли вам в попередньому анонсі, сьогодні ми будемо знайомитись і спілкуватись про ось цей тракторець. Трактор Solis RX50, потужністю 50 кінських сил, від відомого виробника світовим ім'ям компанії Sonalica. Компанія Sonalica віднедавна присутня на ринку сільгосптехніки України. І ми з вами крок за кроком будемо знайомитись з усіма моделями, які будуть представлені нашою компанією для продажу на території України від цього виробника. На що хотілося б звернути вашу увагу, що компанія Sonalica заснована в 1969 році. І станом на сьогоднішній день вона належить до відомої у всьому світі японської корпорації Yanmar. І, зокрема, хотілося б наголосити, що значний відсоток сільгосптехніки Yanmar виготовляється саме заводами Sonalica. Тож, будьте певні, що придбавши міні-трактор Solis, ви отримаєте неперевершений продукт найвищої якості, який буде слугувати вам багато десятиліть. Тож, давайте з вами ближче познайомимося з ось цим тракторцем. Значить, перед нами трактор, повторюсь, потужністю 50 кінських сил. Трактор має вагу 2740 кілограм. Габаритні розміри даної моделі 3820 міліметрів – це довжина, 1880 міліметрів – це є ширина даного трактора, і 1840 міліметрів – це є висота міні-трактора Solis. Якщо говорити про кліренс даної моделі, то вона становить, кліренс становить у нас 380 мм. Якщо говорити про колію передніх коліс, значить вона у нас є регульована і може становити мінімально 1295 мм і максимально 1650 мм. Регулювати колію переднього моста ми можемо за допомогою ось цих розбірних дисків. Якщо говорити про колію задніх коліс, становить вона у нас мінімально 1350 мм і максимально може збільшуватись до 1880 мм. Теж у нас встановлені ззаді розбірні диски. Розмір задніх коліс у нас становить 13,6 на R28. В основному в Україні трактори потужністю 50 кінських сил мають розмір коліс 12,4 на R28. Ну, тут виходить резина більша. І передні колеса в нас мають розмір 9,5 на R20. Проти звиклих в Україні 8,3 на R20. Тобто теж передні скати в нас якби встановлені більше. Якщо говорити про вантажі, які встановлені на даному тракторі, спереді в нас встановлено передні вантажі сумарною вагою 180 кг. І ззаді в нас встановлено на дисках вантажі сумарною вагою 70 кг. Трактор виконаний ось в такому стилі. Перед нами найостанніше покоління тракторів Solis. Він фактично повністю оновлений. Трактор отримав новий капот, новий дизайн задніх крил, повністю нова оптика в даній моделі. На що хотілося б звернути вашу увагу, що тракторець отримав передню оптику від відомого німецького виробника компанії Hella. Ось так виглядає лінзована оптика передніх фар, ближнього та дальнього світла. Нагадаємо вам, що тракторець є повністю оновлений і є фактично перед нами останнє, найновіше останнє покоління міні-тракторів Solis. Дуже якісно виконано пофарбування, надзвичайно висока якість кузовних робіт. Це зроблено на дуже високому рівні. Капот і крила та панель
Ось ця у нас фактично є повністю залізними. Тобто трактор зроблено на найвищому рівні. Ось такий продукт пропонує нам завод-виробник Соналіка. Покажемо вам, як він виглядає з тильної сторони. На даному тракторі встановлено дизельний атмосферний 4-тактний 3-циліндровий двигун об'ємом 2900 см кубічних з системою холодного пуску з примусовим водяним охолодженням. Також на двигуні встановлена паливна система від німецької компанії Bosch, а також на двигуні встановлено електрообладнання, включаючи електричний генератор та стартор від відомої англійської компанії Lucas Electrics. Ось так виглядає двигун. Ви маєте можливість бачити, що встановлено додатково розширювальний бачок. Вихлопна система у нас от досить зроблена ось так оригінально. Є резонатор, схований під капотом. І вихлопна труба у нас виходить фактично на праву сторону по ходу трактора. Трактор має два гідравлічних насоси НШ. Є в нас гідропідсилювач керма з циліндром двосторонньої дії. Є в нас бачок для рідини гідропідсилювача керма. Повітряний фільтр встановлено сухого типу з індикатором забруднення, який виведений на панель приводів. Тракторець у нас повнопривідний. Ось ви маєте можливість бачити передній міст. Також зверніть увагу на литво, яке потужне литво має дана модель тракторця. І ви бачите, є спеціальні різьбові отвори ось з такими заглушками. Для усіх бажаючих, хто хоче придбати даний тракторець з фронтальним навантажувачем, інформуємо, що в наявності також є кермові фронтальні навантажувачі Solis. І для усіх бажаючих наша сервісна служба може скомплектувати і встановити вам безпосередньо на трактор зразу фронтальний навантажувач. Також зверніть увагу, що фактично не видно з першого погляду акумуляторної батареї. Зараз ми вам покажемо, де інженери заводу-виробника Соналіка її розташували. Досить оригінальне і цікаве рішення. Акумуляторна батарея розташована в спеціальній технологічній ось такій ніші. Вона є захищена від впливу зовнішніх факторів, від ударів, від дощу і фактично може слугувати вам досить довгий час. Зверніть увагу на литво, яке є потужне. Так на салазках виїжджає акумуляторна батарея, ви можете її дістати і якщо є необхідність замінити або підзарядити, абсолютно спокійний, вільний доступ до акумуляторної батареї є. Паливний бак, встановлений на даній моделі, має ємність 55 літрів. Паливна система має у нас відстійничок ось такий для палива і є два фільтра тонкої та грубої очистки палива. Також є встановлений у нас на тракторі ящичок для інструменту. Щеплення на даному тракторі є дводискове. Ось так виглядає робоче місце оператора. Досить зручна підножка, досить зручний прохід на робоче місце, дуже зручна висадка та посадка оператора. Фактично дана модель має рівну підлогу. І зверніть увагу, як досить оригінально зроблені важелі керування по ліву та по праву руку оператора. Тобто нічого не заважає оператору, досить зручно все зроблено. Значить, коробка передач на даному тракторі має 4 передачі вперед, одну передачу назад. Коробка передач у нас встановлена синхронізована. Тобто ви маєте можливість переключати як в автомобілі під час руху передач. Перемикання режимів підвищений та понижений. Тобто у нас 8 передач вперед має дана модель і 2 передачі назад. Важіль підключення повного приводу, важіль включення
першої та другої швидкості вау-відбору потужності. Вау-відбору потужності у нас незалежний, двошвидкісний. Є також педаль включення блокування диференціалу заднього моста, кран для фіксації задньої навіски в піднятому положенні при русі з заднім навісним обладнанням, два важіля для підйому-опускання задньої гідравлічної навіски та регулювання швидкості гідропотоку в тракторі. Сидіння в нас регулюється як по довжині, так і по висоті. І індивідуально можна виставляти дане сидіння під конкретну вагу оператора. Ось так виглядає панель приладів. Виведені основні показники – це рівень палива в баці, температура охолоджуючої рідини, оберти двигуна. На індикацію в нас виведений повний або задній привід, нейтральна передача, свічена кава, тиск масла в системі змащування, рівень заряджання акумуляторної батареї, повороти, аварійне світло, є індикація вимкнення вау-відбору потужності. Також розміщений у нас ось такий комбінований підрульовий переключатель. Справа від керма розташований ручний газ. Тракторець отримав задню посилену навіску. Вантажопідйомність задньої навіски становить 1600 кг. Значить, тракторець у нас має два буксирувальних пристрої. Один для навісного обладнання, другий для причіпів. І хочемо вам показати, є у нас ось така наліпочка. Вертикальне навантаження 558,6 кг і допустима маса буксирування 6 тонн становить для даного тракторця. Ось так виглядає задня навісочка, є поперечний брус. Також на тракторці встановлено ось такий довантажувач ваги задньої осі, який збільшує щепну вагу трактора і зменшує буксування задніх коліс. Є ось такий амортизатор, який гасить удари від навісного обладнання, електрична розеточка, ось така перемичка між задніми крилами, встановлений додатковий гідророзподільник з двома парами розеток. І фактично звернемо вашу увагу, що встановлений розподільник від відомої німецької фірми Bucher Hydraulics, тобто це компанія, яка на ринку присутня понад 100 років і спеціалізується на виготовленні власне гідравлічного, специфічного гідравлічного обладнання. Тобто компанія Sonalica до виробництва тракторів, своїх тракторів задіює компанії, європейські компанії, які фактично є світовими лідерами у своїх напрямках. Тобто нагадаємо вам, що встановлена паливна апаратура Bosch, електрообладнання встановлено у нас від компанії Lucas. І гідравлічний розподільник настановлений від Bucher Hydraulics, від німецької компанії, яка на ринку присутня понад 100 років. Звертаємо вашу увагу на цей факт. Також, на що хотілося звернути вашу увагу, що на заводі Sonalica працює система багаторівневого контролю якості. Зверніть, будь ласка, увагу, що всюди по цілому трактору у нас розміщені ось такі стікери з відмітками про інспекцію, відмітками про перевірку. На кожному етапі збирання трактора фактично проходить трактор перевірку якості. Тобто досить відповідально завод ставиться до питання якості своїх тракторів. Ось всюди ви бачите, є наліпки. На всіх наліпках є підписи, дати. Тобто компанія Sonalica дбає про якість продукції, яка представлена в понад 80 країнах світу. Ось так виглядає робоче місце оператора, який працює на тракторі Solis RX50. Досить все зручно. Є доступ вільний до всіх важелів по ліву та по праву руку. Досить все продумано, зручно. Ось так виглядає робоче місце міні-трактора Solis RX50. Давайте заведемо дану
дану модель і послухаємо звук двигуна. Наразі, друзі, це в нас перше знайомство з даною моделлю. Ми будемо ще вам показувати відеоогляди безпосередньо під час роботи даного трактора. У нас були певні труднощі, щоб зняти для вас це відео, тому що прийшло декілька одиниць тракторів Solis, і фактично за короткий термін вони отримали своїх власників. І в нас є вже попередня домовленість з ними, що як тільки вони пройдуть обкатку, ми знімемо відео для вас під час роботи, під навантаженням даного трактора. Також звертаємо вашу увагу, що найближчим часом будуть доступні для продажу Solis RX50 версії з кабінами. Тобто найближчим часом усі бажаючі зможуть придбати тракторець, такий тракторець з опалювальною герметичною кабіною. І на що хотів ще звернути увагу, що гарантійний термін обслуговування даного трактора – 2 роки або 1000 мотогодин. Тож, друзі, буде ще багато нових відео про дану модель. Ми вам будемо показувати їх в різних комплектаціях. Наступне відео, сподіваємося, найближчим часом буде даного тракторця з фірмовим його рідним фронтальним навантажувачем. Тобто, сподіваємося, для вас знімати багато нових цікавих відео. Ну, наразі це все, що ми хотіли сьогодні вам розповісти, показати. Ще раз нагадаємо, Solis RX50, 50-сильний, повнопривідний, з гідропідсилювачем, об'єм двигуна 2900 см кубічних, вага 2740 кг, довжина майже 4 метра, двохдискове щеплення, гальма в нас мокрого типу, в масляних ваннах. Коробка передач синхронізована, 8 передач вперед, 2 назад. Вал відбору з потужності двошвидкісний. Посилена задня навіска. Вантажопідйомність 1600 кг. Додатковий гідророзподільник встановлений на тракторі. Вам вже не потрібно купляти фронт з розподільником. Вже все є інтегровано в гідросистему трактора. Багатоступенева система якості від заводу Sonalika. Ось такий він трактор Solis RX50. Друзі, чекаємо вас на наших виставкових майданчиках. Будь ласка, завітайте, проведіть тест-драйв, оберіть саме свого Solis-а. Наразі це все, що хотіли ми вам сьогодні розповісти. Solis RX50. Ласкаво просимо, заїжджайте. До нових зустрічей, до нових відеооглядів.